Слава Ісусу Христу, милі у Христі! Вітаю вас у Христовому мирі церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 4 червня 2014 року, середа. Католицька церква Візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святого мученика Василиска. Під час переслідування християн римським імператором Максиміаном були ув'язнені три побожні юнаки – Євтропій, Клеонік і Василиск. Коли обидва побратима Васкелиска загинули мученицькою смертю, він залишився у в'язниці у місті Амасії. Потім Василиска привели до міста Комани у Понті, де йому наказали поклонитися поганським божкам, але він залишився вірним Христові. Тоді воєвода наказав зарубати його мечем 308 року. Під час мучеництва, а також після смерті Василиска, діялися різні чуда. На божественній літургії Святого Івана Златоуста сьогодні читаємо Євангеліє від Євангеліста Івана з 16 глави, з 15 по 23 стишок, де є такі слова. «Усе, що Отець має, моє. Тим-то й сказав я вам, що Він з мого візьме і звістить вам. Ще трохи, і ви не побачите мене більше. І знову ще трохи, і побачите мене. Я бо йду до Отця». Тоді деякі з його учнів заговорили між собою, що воно значить те, що він говорить. «Ще трохи, і ви мене не побачите, а знову ще трохи, і побачите мене. І оте, я йду до Отця». Казали, отже, що воно означає оте «трохи», про яке він говорить? Не знаємо, що він хоче сказати. Ісус же, відаючи, що вони бажають його спитати, мовив до них. «Розпитуєте один одного, що я хотів сказати словами «ще трохи» і мене не побачите, і знову «ще трохи» і побачите мене? Істинно, істинно говорю вам, голоситимете, ридатимете, світ жарадітиме». Журитиметесь, але журба ваша у радощі обернеться. Журба жінці, коли вона народжує, бо година її вибила, а вродить дитятко, з радощів, що людина на світ народилася, вже й пам'яті про болі нема. Оце й ви нині в журбі, але я вас знову побачу, і зрадіє ваше серце, і ніхто ваших радощів від вас не відбере. І того дня ви не будете питати мене нічого. Істинно, істинно кажу вам, чого б ви тільки попросили в Отця, Він дасть вам у моє ім'я. Радість та щастя – дві взаємодоповнюючі частинки одної цілісності, хоча ми їх називаємо по-різному. В земному житті ми намагаємося їх здобути, але вдається лише на деякий час. Певно тому, що вони не від землі походять. Тож шукаємо їх небесного начала. Радість дитинства змінює юність, радість молодого подружжя змінює зрілість, а зрілість – старість та смерть. Коли, на вашу думку, людина повинна бути щаслива, якщо все так швидко змінюється? Можливо, хтось скаже в раю. Але ж людина створена люблячим Богом, то чи не бажає він своєму створінню щастя? Оце й ви нині в журбі, але я вас знову побачу. І зрадіє ваше серце, і ніхто ваших радощів від вас не відбере. Цю радість апостоли отримали при зустрічі з Воскреслим Христом. З цією радістю проповідували Євангеліє і в цій радості приймали мученицьку смерть. І жоден з них не сказав, що нещасливий. Тож, якщо ми з вами учні Христові, то, напевно, повинні бути щасливі. Немає жодних ключів від щастя. Двері завжди відкриті. Блаженна мати Тереза з Калькутти. Благословені Господь на вас, з Його благодаттю та чоловіку люб'ям, завжди, нині і повсякчас, і навіки вічні.